Виходячи з цього рішення, це питання було викладено інакшим чином, про возвеличення Валентина Антоновича Куптіна. Думаю, після цього ми там хвалити, дякувати йому, і на Тернополі пронесеться інвестиційний дощ. Ну, я думаю, що тут масово почне покращувати соціально-економічне життя і добробут всіх громадян. Пропонуємо ставити на голосування. Порядковий номер, де є питання про недовіру голові Тернопільської обласної державної адміністрації, викласти в новій редакції. Про возвеличення Валентина Антоновича Куптіна, голови Тернопільської обласної державної адміністрації. Василь Петрович, ми дійдемо до цього питання, і там юридичну довідку, і будемо по цьому питанню говорити, я сподіваюся, сьогодні, то прошу дочекатися. Чи є ще пропозиції до порядку денного? Немає. Прошу проголосувати в цілому і затвердити наш порядок денний на сьогодні.